відчутний дефіцит пального. Звичайно, що основна причина пов'язана з тим, що знищена протягом останніх трьох тижнів значна інфраструктура паливна, включаючи Кременчуцький нафтопереробний завод і ряд складів. Тому, звичайно, що ми співпрацюємо зараз щоденно з операторами ринку для того, щоб побачити щоденне споживання. Ми контролюємо законтрактовані обсяги операторів ринку для того, щоб зрозуміти, який реальний дефіцит і яким чином ми можемо як уряд на це впливати. Також окрема тема – це аграрії і проведення посівної. Аграрії є найбільшим зараз сегментом споживання дизпалива, але вони мають внутрішні запаси. Загальні запаси операторів на ринку, ми за ними слідкуємо щодобово. За минулу добу, те, що для нас було важливо, по бензинах вони збільшилися там близько 3%. Значить, але ми зараз прийняли низку рішень урядових, по суті, і управлінських, які дозволяють направити існуючі обсяги, які є в країні. Це 70 тисяч тонн бензину і дизель, десь порядка 40 тисяч тонн в ринок, що має зменшити цей дефіцит, існуючий сьогодні. І з важливого, у нас на травень місяць учасникам ринку надана інформація, що, по суті, вони законтрактували, значить, по бензину 72 тисячі тонн, по дизпаливу 252 тисячі тонни. При нормальному споживанні це, ну, мало бути бензин 96 тисяч тонн, дизпаливу 256. Тобто, по суті, у нас, можна сказати, що ресурс в Європі є в наявності. Є зараз питання, звичайно, логістичні, які ми маємо і вирішуємо в щоденному режимі. Основна інформація, яку б я хотіла до вас довести, навіть це не залишки і не помісячні залишки, і не то, яким чином збільшуються загальні запаси операторів ринку, для того, щоб вас пересвідчити, що дефіцит є, але операторів є ресурс законтрактований. Я би хотіла звернутися до вас, щоб ви теж зрозуміли. Ми подивилися за останню добу збільшення реалізації, тобто скільки люди споживають. Ну, я вам хочу сказати, що це трохи аномальні цифри. 11,9 – це збільшення споживання по бензину і 27% збільшення споживання по дизельному паливу. Про що це говорить? Це не природне збільшення. Називається це паніка. От і все. Значить, і тоді у нас, з точки зору простої економічної теорії, дефіцитний ресурс, який був в зв'язку з тим, що у нас знищена інфраструктура, в зв'язку з тим, що у нас був тимчасовий дефіцит в Європі, дефіцитний ресурс стає ще більш дефіцитним. А ми реально з операторами працюємо щодобово і вирішуємо всі їх питання по портам, по Укрзалізниці. Тому я хочу сказати вам, що в цілому дійсно у нас є тимчасовий дефіцит, який дійсно є відчутним. Але всі оператори ринку працюють на повну потужність, і ми зараз працюємо з урядами всіх європейських країн для того, щоб максимально пришвидшити логістику, доставку пального в Україну. Тому ми бачимо, як щодобова ситуація стабілізується потроху. Верховна Рада вже прийняла рішення про зменшення ПДВ і про зменшення акцизу. Це нам точно на певний час дало можливість тоді ще стабілізувати ціну на стелах і, в принципі, по суті, сприяє більш швидше. Я думаю, що цього з Верховної Ради достатньо. Плюс для того, щоб не було цих черг на митниці, ми вчора рішенням уряду прийняли відповідне розпорядження про те, щоб спрямувати, наприклад, легкові авто, які розтоможуються, які іноді заважають швидкому розтоможуванню автомобілів з паливом, перенаправляти на окремі три митні переходи. Тому тут, я думаю, що поки що на даному часі, етапі тут взаємодії достатньо і законодавчих змін точно не потрібно.